Конкурс на звання кращого студента Миколаївської області. Останні два роки через складну ситуацію у державі змагання скасовували. Та нині представники студентської республіки наново запустили проєкт, що дало можливість молоді поборотися за почесне звання. Катерина Мартинова – студентка Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. В подібних конкурсах участь бере не вперше. Каже, що цей – наймасштабніший. Все там распеваются, паникуют, все. Очень хорошие участники, то есть либо видео, либо номера, действительно что-то сильное, все отлично. Не то чтобы победа не главное, но как минимум участие в таком конкурсе – это уже немаловажно, то есть мы уже кто-то. Іван Білокамінський – єдиний хлопець серед учасників у основній номінації. Юнак навчається на четвертому курсі режисерського відділення Миколаївського коледжу культури та мистецтв. За словами парубка, сцена та театр – це його життя. У якості актора разом зі студентською трупою брав участь у багатьох всеукраїнських фестивалях. Для мене це ще один штабель до розвитку, тому що такі конкурси вони повинні проводитися. І я з задоволенням взяв участь в ньому, тому що мені цікаво. Мені цікаво подивитися на інших кращих студентів нашої Миколаївщини, можливо, позмагатися з ними. Цьогорічний конкурс зібрав 9 учасників у номінації «Кращий студент» та 24 – у додаткових номінаціях «Кращий вчений», «Спортсмен», «Громадський діяч», «Медійник» та «Волонтер». Для меня они все самые лучшие, потому что сейчас истинные патриоты своей страны, они не выезжают со страны, они находятся здесь, и сегодня мы их всех увидим. Учасники мали представити візитівку, продемонструвати свої таланти і розповісти про результати громадської діяльності. Організатори не обмежували політ фантазії учасників у виборі методів реалізації завдань. Переможцем у основній номінації став Іван Білокамінський. Наш колега, ведучий ранкової передачі «Новий день» Віктор Дяченко, разом зі студенткою ЧДУ Оксаною Новіковою посів перше місце у номінації «Кращий студент-медійник». Хлопець, який дає настрій, який позитив. Але ви знаєте, це ж не просто зробити посмішку або подивитися у камеру. Це треба бути таким винахідником і донести доречну репліку, підтримати розмову. То це талант. Вже у квітні цього року кращий студент Миколаївщини та переможці у додаткових номінаціях представлятимуть нашу область на всеукраїнському етапі конкурсу та боротимуться за звання кращого студента України. Катерина Лисюк, Наталія Якобсон, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини.